Доброго дня всім присутнім! Ми дуже раді вас гостинно вітати в цій чудовій залі, де панує атмосфера музики різних напрямків, часів та епох. Тож, ласкаво просимо всіх на наш другий звітний концерт відділу естрадної та рок-музики дитячої музичної школи номер 24. Переконана, що всім вам не буде сумно ні хвилини, і наші учасники подарують вам чудовий настрій та максимум позитиву. До речі, вони, напевно, зараз дуже хвилюються і дуже розраховують на вашу щиру підтримку. Давайте їм поаплодуємо! Першою з'явиться на цій сцені Діана Ганущак з безперечно драйвовим та енергічним хітом від Green Day – 21 Guns. Підтримаємо Діану! Дуже ніжна, загадкова і мелодійна композиція «Every Night».
Тож, зустрічайте молодшу групу Acoustic Jive Guitars у складі Влади, Лізи, Ангеліни та Артура. Насолоджуємось блюзом! Thank you.
Наступна учасниця нашого концерту є прихильницею творчості Костянтина Нікольського. Саме у виконанні Насті Бабко прозвучить одна з найбільш популярних його пісень. Це «Один взгляд назад». Підтримаймо Настю! Thank you.
А зараз я закликаю усіх вас приготувати свої долоньки і плескати гучніше, тому що зараз прозвучить неймовірно запальний і всім відомий хіт «I love rock and roll». Зустрічайте молодшу групу акустів та гітар у складі. Що прозвучить для вас у виконанні Тарини, Вови, Богдана та Максима. Зустрічайте!
ще «In the Night». Це наступний хіт, що прозвучить для вас у виконанні палкового прихильника Франка Сінатри та випускника нашої школи Дмитра Смаги. Зустрічайте!
годинами я запрошую на цю сцену старшу групу Acoustic Drive Guitars у складі Оксани, Тарини, Маші, Богдана та керівника Олександра Савченка, що їм подарують вам легендарний хіт «Behind Blue Eyes» від Limp Bizkit. Thank you.
Нелегко складається доля у тих, хто пов'язує своє життя з рок-н-ролом. Саме про це вам і розкажуть Анастасія Кудрявченко, Олександр Савченко та Акустік Джагі Тас в пісні «Мови рок-н-рол» від Пі-2 та Юлії Щерини. Підтримаємо наших виконавців! Thank you.
інструментальний твір вам подарує Андрій Мартиненко. Зустрічайте нашого юного віртуоза! Thank you.
виконавців, які можуть грати не лише рок, а й джаз. Мені дуже хочеться у вас запитати, чи готові ви до наступної порції справжніх хітів, перевірених часом? Гадаю, що так. Інакше і бути не може. Адже зараз будете підспівувати нашим наступним виконавцям. Тож зустрічайте Діану, Вероніку, Катю та Машу з композицією «I was made for loving you». Зустрічайте! Thank you.
ви не встигли засумувати? Тоді вашій увазі наступний інструментальний шедевр «Палладіо» у виконанні Маші, Олександра, Богдана та Максима. Зустрічайте! Thank you.
А завершити нашу насичену концертну програму я пропоную всесвітньо відомим хітом «Let it be» у виконанні Діани Ганущак, який об'єднає всіх шанувальників естрадної та рок-музики разом.
рухаемся в церкви в таком направлении. Мне хотелось бы, чтобы вам пожелать. Пожелать так, чтобы вы умели слушать такую музыку. Мы очень редко ее играем. Мы практически с приходом Александра Николаевича мы стали ее играть. Я думаю, что вот в жизни дыхание, понимание вот от вас должно уходить на сцену. Они это делают все, что они дают, вот что они умеют делать. Но вот мне хотелось бы, вот я сидела, наблюдала за залом, как-то, ну вот, больше какой-то вот поддержки в их сторону, больше активности какой-то. Это не классическая музыка, где нужно сидеть и внимательно слушать, ну и как-то задумываться о том, что делать. А тут ребята играют популярную музыку, где вы, если вам нравится, вы можете посредине музыкального произведения начать хлопать. Вы можете качать руками, вы их не собьете. Они хорошо себя чувствуют, они ждут этого, они вот подпитываются тем, что вы какое-то принимаете участие в их исполнении. Так что давайте так договоримся. Мы следующий концерт сделаем. Не так долго это будет ждать, нужно будет. Но вот в продолжении этого концерта у нас тут парочку мы посадим таких подсказок грамотных людей, которые, если нужно будет, мы будем поддерживать. Если нужно будет, мы будем качать. Если нужно будет, мы будем свистеть. Если нужно, мы будем ставить и будем танцевать. Но так, чтобы вы принимали такое же участие вот в таких концертах, как и наши ребята, которые только начинают это делать. Может быть, не совсем это что-то получается. Но, в всяком случае, мы стараемся все-таки делать лучше, лучше. В всяком случае, спасибо всем. Молодцы, ребята. Прибавились вокалисты, прибавился саксофон, у нас еще есть кларнет, и флейта тоже вот как-то. Ну, вот сегодня очень не так большой концерт, вот, так что сама такого хочу делать, и вас запрошу.